Ця земельна ділянка між селами Велика Березовиця та Кіп'ячка Тернопільського району. Раніше тут були силосні ями, зараз цю земельну ділянку орендує товариство «Біобластер». Позаду мене в одній із силосних ям тліє трава. Також видно рештки тваринного походження. На місці ми зустріли працівників Держпродспоживслужби області. Сьогодні спливає термін виконання припису, який був наданий керівництву ТОВ «Біобластер» на утилізацію відходів, які вони тут утворили на санкціоноване звалище відходів тваринного походження. Бачимо, що робота проведена, тому що зачищено з трьох дві ями. Частина, бачимо, підпалили, горить на даний момент, в більшості рослинні рештки і є там тваринна складова. От, даний факт буде задокументований, викладений в службовій записці до керівництва. Ми зателефонували до радника директора товариства «Біобластер» Василя Воробця. Ситуацію він прокоментував так. Перший раз був, що добре. Розберу, зараз наберу Держпродспоживслужбу, запитаю. Також на місце приїхали працівники Держекоінспекції області разом із землевпорядником Великоберезовицької селищної ради Іриною Гринчишин. Екоінспектор Назар Мочула фіксує пожежу. Ірина Гринчишин викликає пожежно-рятувальну службу. Ми тут виїхали з екологічною службою на ті, якщо вам відомо, жумові ями, і тут є пожар. Такий, ну, трохи невеликий, десь на 100 квадратних метрів. По факту було складено акт обстеження. Ми взяли, залучили представника селищної ради. Представник селищної ради викликав пожежну службу для ліквідації даного загоряння і припинення вчинення правопорушення, виходить. І представник, пожежники приїдуть, ліквідують, далі що ми складемо акт і будемо приймати подальші дії. Чи ми будемо направляти на поліцію, що встановили, хто це вчинив, підпал. Будемо зв'язуватися з представниками «Біобластера», підприємства, які вони орендують безпосередньо ту територію. Чому мали б здійснювати контроль, вони також, бо це їхня орендована територія. І по ходу будемо приймати подальші дії. Екоінспектор Назар Мочула складає акт обстеження. Близько 17-ї години приїжджають працівники пожежно-рятувальної служби області. Також диспетчер пожежно-рятувальної служби викликала на місце події працівників Нацполіції області. Коментувати ситуацію на місці події представники обох служб відмовилися. Перший раз пожежники виїжджали на земельну ділянку сьогодні близько півночі. Тоді вогонь охопив площу 120 квадратних метрів. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Гасили вогонь близько 5 годин. Звалище тваринних відходів виявили працівники Держпродспоживслужби 11 лютого. 12 лютого представники Держекоінспекції взяли зразки ґрунту на території звалища. За словами екоінспектора Назара Мочули, результати дослідження зразків ґрунту показали перевищення допустимого рівня забруднення. За це товариство «Біобластер» оштрафували на 4350 гривень. 22 лютого за утворене звалище тваринних відходів Держпродспоживслужба наклала на директора товариства «Біобластер» штраф у розмірі понад 104 тисячі гривень, повідомила прес-секретар обласного управління Держпродспоживслужби Наталія Грисько. За приписом Держекоінспекції, товариство «Біобластер» мало ліквідувати забруднення земельної ділянки до 11 березня. Того дня працівники екоінспекції виїжджали на місце і за невиконання припису на директора «Біобластера» наклали штраф у розмірі 765 гривень. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини.